що хтось знає більше в одній області, в іншій області, і очікування адміністрації, щоб це все консолідувати, скоординувати і кращі практики використати вже життя втілити. Тобто ми дивимося, як вони пристосуються до, скажімо так, їхні думки до державних програм. Тобто у нас є ж ми впроваджуємо перш за все програми президента, обласної державної адміністрації, обласної ради. І тільки разом, тільки з громадами йдемо вперед на благо людей, на покращення добробуту і на покращення спроможності громади. Наразі основна, скажімо так, завдання зараз – це підвищення спроможності громад. Як будуть спроможні територіальні громади, звісно ж, це буде зростання добробуту наших людей.